чому не виносять? Влада пропонує Марту Борщ. Я вважаю, що вона це колишній прокурор у справі Лазаренка, американський прокурор. Зараз вона очолює приватну компанію юридичну. Але ми вважаємо, що вона не підходить, тому що в неї конфлікт інтересів. За моєю інформацією, вона в Іспанії зустрічалася з Оніщенком, де пропонували угоду укласти із слідством для того, щоб Оніщенко злив певну інформацію. Тобто прямий конфлікт інтересів. Так звані антикорупціонери-грантоїди пропонують американця Сторча. Він, до речі, діючий працівник федеральних органів Сполучених Штатів. Тобто це заборонено Конституцією і законом, коли іноземці, тим більше державні службовці, щоб працювали в Україні. Тому аудитор НАБУ має бути, ми будемо голосувати за обрання аудитора НАБУ, але українця, без зовнішнього контролю і без зовнішнього управління. Вчора польський президент Анджей Дуда підписав законопроект так званий антибандерівський. Які кроки наступні парламенту і України ще повинні робити для вирішення цього? Політика умиротворення агресора, і байдуже, який це агресор, чи Росія, яка військовою силою на нас пішла, чи Польща, яка намагається викривити історичне минуле і факти із нашого спільного минулого. Ця політика умиротворення агресора завжди приводить до одного, що агресор намагається сісти на голову. Так у випадку з Росією було, так само у випадку із Польщею. Якщо сьогодні тверезий розум не візьме верх, якщо антиукраїнська істерія в Польщі буде продовжуватися далі, то я прогнозую, що наступним за антиукраїнськими законами, які приймаються в Польщі, будуть територіальні претензії Польщі до нашої країни. Тому треба зупинитися. І шовіністичні сили в Польщі, які сьогодні взяли гору, польський народ повинен зрозуміти, що ці сили ведуть Польщу до поразки, до її ослаблення. Тому що сьогодні, зверніть увагу, Європейський Союз накладає санкції на Польщу у зв'язку з її змінами до судового законодавства, яке фактично підпорядковує судову систему. Польща, на жаль, перестала бути потужною країною, адвокатом України в Європі. Польща сама сьогодні має величезні там проблеми. Від протистояння Польщі і України виграє Росія. На жаль, поляки забули свого відомого філософа Єжи Гейдроца, який казав, що без незалежності України не буде незалежності Польщі. Я пропоную їм протверезіти і згадати цю прописну істину, що тільки разом ми здатні здолати ті виклики у нинішньому глобальному, надзвичайно складному і дуже непростому світі. Щодо мітингу під Верховною Радою пенсіонерів військових, вони кажуть, що дуже маленькі. Де ми голосуватимемо за те, щоб перерахували пенсії військовим пенсіонерам, і не тільки військовим пенсіонерам, а й чорнобильцям. Але водночас мене до багатьох військових, не пенсіонерів, а начальників питання. А де українська армія за 26 років була? Чому ми цю армію почали відновлювати тільки із 2014 року? А до цього все розпродали, все роздерибанили. Звання отримали, посади отримали, житло по 5 разів отримували, армії тільки не було в Україні. Із нуля фактично волонтери, добровольці і небайдужі люди створювали цю армію. Тому велика повага до справжніх військових і велика зневага до тих військових начальників і колишніх міністрів, які роздерибанили все на світі. Майно, землю, ресурси, зброю тощо. Вчора ви заявили, що кандидатуру на голову Нацбанку Смолія не підтримуєте. Чому і кого ви запропонували? Наша команда не підтримує кандидатуру на посаду голови Нацбанку з однієї причини. Він не збирається міняти грошово-кредитну політику. Політика Нацбанку сьогодні – це знищення власного бізнесу, це скорочення робочих місць для українців, це зниження доходів, це обезцінення і без того мізерних зарплат і пенсій. Ми його запитали, чи збирається він міняти цю політику, він сказав, що ні. Як ми можемо підтримувати політику, яка обкрадає українців? Він цього не зробив. Ви продовжуєте вимагати від нього не бути депутатом? Чи яка ваша? Да, мені прикро це констатувати, але Ігор Попов не лише не склав мандат, хоча я вважаю, що це було б чесно і правильно, коли твій син зі зброєю грабує нещасних жінок, по голові б'є, щоб 600 гривень з каси вкрасти, то ти займись вихованням свого сина. А вчора прийшов парламент і десь там окремо тишком-нишком сів. Я почув, що передали справу до суду по Попову, але там лише один епізод. А за моєю інформацією, то що я знаю, 6 епізодів нападів Попова і цих малолітніх злочинців, нападів на людей. Чому до суду передали один епізод?
Я вважаю, що це договорняк із владою, щоб зменшити відповідальність. Тому що якби пішло 6 епізодів грабіжництва, то це був би зовсім інша відповідальність. А так передали справу по одному епізоду, і щоб зробити умовний термін для нападників, озброєних грабіжників. Оце і є договорняк із владою, і підтвердження, чому Попов не склав мандат. Тому що він змовився з владою. Заради того, щоб врятувати власного сина, він торгує мандатом, який отримав від українських громадян. Ми вважаємо це нечесно і аморально, як для політика. Щодо рибалки, ви дізналися, чи сплатив він аліменти, чи ні? Так, да, він вам сам про це сказав. А ви не плануєте виключити свої? У нас немає таких планів, тому що сьогодні чисельність фракції 20 депутатів. Якщо ми його виключимо, то тоді у нас буде менша чисельність, передбачена чинним регламентом. Якби була можливість, безумовно, я б виключив. Але питання не в тому, виключу я чи ні. Я хотів би, щоб в нього совість включилась. І я не хочу, щоб мною керували, як будь-який українець. Я не хочу, щоб мною керували політики, в яких діти грабують людей. Якщо ти не можеш свою дитину вивчити, якщо ти своїй дитині аліменти не можеш заплатити, як Каплін, якщо ти, твоя дитина, як Попова депутата, грабує людей по ночах, від жиру бісяться, з пістолетом бігають в масках і людей грабують, що ви українцям можете зробити? Якщо і своїми дітьми не здатні порядок навести, прогодувати і поставити на ноги. А то на словах йдуть лицеміри, обіцяють, а на ділі їхні діти або грабують українців, або вони не платять власним дітям, закинули, їх забули і аліменти не платять. Це нечесна політика, того так і живемо, що дурять людей. Скажіть, будь ласка, звертатися до правоохоронців. Ви говорите, ви підозрюєте, що він знову це відбуває на суді, що це все, як це відбуває. Я вимагаю, оскільки в мене є інформація, що справа фальсифікується, справа сина Попова, для того, щоб вивести його з-під відповідальності. Я вимагаю від генерального прокурора вжити заходів до того, щоб всі злочини, які були вчинені, щоб вони були розслідувані. За моєю інформацією, слідство довело причетність сина Попова і його подільника до 6 випадків грабіжницьких нападів. Там є відбитки пальців, там є покази свідків, там є вилучені докази, але до суду справа пішла чомусь з одного епізоду, а де інші 5 епізодів? Чому не відповідає? І тут я підозрюю, що тут є якраз мова для того, щоб Попов продав свою політичну позицію, свою совість в обмін на те, що його прикривають сина і виводять з-під відповідальності. Буде тут такий запит до генерального прокурора? Я вже зараз, ось користуючись нагодою, звертаюсь до генерального прокурора витребувати ці матеріали, розглянути їх, і щоб той, хто вчиняв злочин, за них відповідав. Якщо малолітні грабіжники зі зброєю грабують, по ночах бігають, б'ють людей по голові за 3 копійки, щоб украсти, вони за це мають відповідати. Якщо їх покривають, тому що він син депутата, так а де справедливість? Просто роботягу в селі чи колгоспника загребуть і на півжиття в тюрму посадять. Ні за що. А як син депутата, так бачите, його можна вигараджувати і виводити з відповідальності. Тому я Попову і пропонував, склади мандат, щоб своїм політичним статусом не впливати на хід розслідування. Сьогодні факти показують, що Попов своїм політичним статусом і депутатським мандатом впливає на хід розслідування. Для того, щоб вигородити свого сина, для того, щоб він уникнув відповідальності. Це нечесно перед українцями, у яких немає політичного статусу. І ми ж кажемо, що всі рівні повинні бути перед законом. Так давайте бути рівними, а не прикривати і використовувати депутатський мандат для того, щоб вигаражувати свого сина-грабіжника. Антикорупційні суди повинні бути від районного до верховного. А коли 3 роки президент начебто проводить судову реформу, а в підсумку ми не бачимо її результатів, тому що в судах нема справедливості і правди, то це обман українців. От так само сьогодні українців обманюють, що давайте виберемо антикорупційний суд і тоді вже подолаємо корупцію. Брехня. Покажіть мені хоч одну країну бідну в світі, яка подолала корупцію. Єдина можливість подолати корупцію – це подолання бідності. Там, де достойний рівень життя, там, де високі доходи українців, там, де високі зарплати. Отам нижчий рівень корупції. В бідній країні корупція зашкалює. Тому хай не дурять людям головами антикорупційними судами. Для себе обраних хочуть створити один антикорупційний суд, де 5 суддів будуть вирішувати
Коли стройки НКВДські так були, без суду і слідства розстрілювали. От вони сьогодні хочуть щось для себе подібне створити. Ми наполягаємо на тому, що реальна судова реформа – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, антикорупційний суд від районного до Верховного і подолання бідності як основна поживний ґрунт для корупції. Не буде бідності – не буде корупції. Дякую вам.